Всім привіт! Ви на каналі Анастасія Лайф 1812. Та сьогодні вам покажу обзор на ляльку Барбі лікаря. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну давайте ж розпочинати. Зараз ми подивимось нашу коробочку. Ось така наша коробочка. Спереду написано Барбі, you can be anything. 3+. Тут Барбі та ось така гарна дівчинка. Та тепер ми перевертаємо. Тут наша Барбі. Та тут написано, коли дівчинка грає з Барбі, вона може уявити себе ким завгодно. Тут є різні професії з цієї колекції. Ось так. А тепер ми відкриваємо нашу коробочку. Беремо. Та відкриваємо. Ось ми відкрили, та ось ми бачимо ось цю красуню Барбі. Давайте зараз її відкриємо. Розглянемо фон. Ми бачимо, тут є календарик, різні солодощі, ведмедик, ось така тумбочка. Є якісь бумаги, комп'ютер. Тут лампа, різні папки. Та ось ще одна тумбочка. Та внизу написано 2018 рік, Mattel. Тут обережно, бо тут волосечко. Так, іде голова. Ось так. Так, давайте ж розглянемо волосся. Беремо ножнички та обережно відрізаємо. Тут закріплене дуже крепко волосся резиночками. Так. Ось так. Та виймаємо наше волосечко. Боже, воно таке гарне! М'ягусеньке, без ефекту жирності. Дивіться, яке воно гарне. О, таке блискуче. Та давайте ж його розглянемо поближче. Давайте розглянемо наше волосся. Як я сказала, в нього немає ефекту жирності. Трогаємо нашу голівоньку. Вона м'ягусенька. Я навіть клею не відчуваю, якщо чесно. Так, прошивочка дуже хороша. Голівонька покрашена в такий світло-світло-жовтий колір. Лисинок я не бачу. Є прошитий пробор. Дуже гарно. Дуже хороше волосечко. Переходимо до аксесуарів. У нашої ляльки тільки з аксесуарів є ось фонендоскоп. Тільки він, та він прикріплений на резиночках, щоб добре він тримався на ляльці. Давайте ж його відчепимо та подивимось на нього ближче. Він закріплений в двох місцях. На шиї та на фонендоскоп сірого кольору з такими гарними відливами темно-сірого кольору. На кружечку є значок Барбі, внизу сердечко, щоб слухати своїх пацієнтів.
Навіть без резинок наш фонендоскоп добре тримається. Ось так. Його можна легко зняти та легко надіти. Ще наш фонендоскоп можна надіти на вушка ляльки. Ось так. Так вона може слухати своїх пацієнтів. У ляльки голубі оченята, коричневі гарні брови та світло-світло рожеві губки, дуже гарні. Та тільки з макіяжу є рум'янець, та, можливо, ще губки трішки підкрашені. Ось так. А саме цікаве, що наша лікарка, в неї пишний тип тіла. Це дуже класно! Давайте ж розглянемо її елементи одягу. В неї є білий халат та таке полосате платтячко, синьо-чорне, дуже гарне. Та давайте ж зараз подивимось, чи його можна зняти. Без халатика ось таке у нас гарне плаття, та виходить ось такий гарний, чарівний вечірній образ. У платті нема ніякої липучки, тому що воно тягнеться. Та зараз його ми знімемо та подивимось на її фігуру. Та зрівняємо з тілом Барбі Made to Move та Скіпер. Ось такі в неї туфельки. На підошві в неї є символ Барбі. Це таке взуття, як такі туфельки, тільки вони без каблука. Та ми бачимо, що зі сторони є бантик. А з кожної сторони ми бачимо таку пряжечку. Наша лялька не стоїть сама без ніякої опори. А жаль, і навіть взуті я її не змогла поставити. Дивіться, тіло Скіпер таке худеньке, дитяче. А в нашої лікарки, то в неї вже доросле тіло. В неї такі пишні форми, але вона не товста, а вона спортивна жінка. Просто в неї ось така форма тіла. Наша Барбі Made to Move, вона більш спортивна, я б сказала, та вона може, звісно, приймати різні пози. У нашої ляльки, як і у Скіпер, в неї просто можна підняти руки вниз, вверх, в сторони, та ноги можна зробити в сидяче положення та в стояче, та можна трішки роздвинути. Я вам потім покажу. Ось, ви можете побачити, як виглядають тіла. Ось так. Посадити в шпагат ми не можемо ляльку, але ми ось так можемо роздвинути її ножки. Та можемо посадити її в сидяче положення та, як ви бачите, підняти ручки вверх. Як ми можемо побачити, трусики нашої ляльки виглядають ось так. Там полосочки та між ними стоїть Барбі. Ну, там написано Барбі. Ззаду на спині написано 2018 Mattel 1186 Made in Indonesia, тобто зроблено в Індонезії. На голові написано 2015 Mattel, тобто це лице було зроблено в 2015 році. А на спинці те, що у нас написано 2016, це значить, що це тіло було зроблено 2016 року. Та уявляєте, на Барбі Made to Move підійшло плаття нашої пишної ляльки. Воно для неї, звісно, свободне, але виглядає прикольно. Але, звісно, воно краще виглядає на нашій лікарці.
Та коли наша лялька в платі, не можна їй роздвинути ножки, тому що лялька в платі, воно їй облягає ось так. Та ось так вона виглядає в платічку. Платячко дуже гарне, та якщо чесно, навіть його трішки важко натягати та знімати, бо воно все таке, воно облягає фігуру нашої ляльки. І воно навіть дуже гарне, тому що воно облягає таке просто супер. Колір лиця, я б сказала, загорівший такий, дуже гарний. Такий літній колір. Ось так. У неї мені ще подобається носик, такий гарний. Ось так. Та вона, як я вам говорила, вона не може самостійно стояти, вона просто падає. Та у мене за зйомку, у мене один тапочок злітав просто. Потім я його трішечки сильніше зафіксувала, та він вже не спадав. Та якщо ви хочете, щоб я зробила кабінет для нашого лікаря, то не забувай ставити лайк та підписуватись на мій канал. Та в цієї ляльки спрощена артикуляція, тому вона не може зігнути свої колінця та не може зігнути свої ручки в локтях. Ось і поповнення для моєї колекції Барбі. Я дуже задоволена. Та я вам залишу силочку в описі, де я замовляла ось цю чудову лялечку. Та ось таке відео у нас вийшло. Не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал, поділитися цим відео з друзями. До зустрічі в нових відео!